Прославленого несли його четверо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Каже світова медицина, що людство дуже мало рухається. Зникає потреба в тому, щоб людина справді долала кілометри і розвивала свої м'язи. Від велосипеда, авто, маршрутки, метро, конкордів, боїнгів. Все це зникає потреба в тому, щоб долати кілометри, в тому, щоб розвивати фізичні свої м'язи. Навіть якщо за посередництвом сьогоднішньої техніки ми не полагоджуємо своїх питань, то дуже часто через проблему власного лінивства вигідно лежимо на диванах, сидимо у вигідних фотелях і приводимо до атрофації власних м'язів. Ми сьогодні не мусимо думати. Ми не мусимо вчити табличку множення. Калькулятор, комп'ютер заміняє багато людських зусиль, щоб стати успішним. Тому навіть в інтелектуальному контексті людина теж приводиться до атрофації. Любити. Робити добро. Кажуть, не роби нікому добре, і тобі не буде зле. І дуже часто частина людства за цим принципом, на жаль, живе. Ми кажемо, що для того, щоб комусь робити добро, є відповідного роду організації, карітаси, Мальтійська служба, Червоний Хрест, волонтерство. Є ті, які особливо покликані, і всі, я, зокрема, не мушу цього робити. Атрофується оце глибинне людське, душевне, яке в'яже нас з нашим Творцем, з Господом Богом. Ми перестали працювати над собою. Не тільки у фізіологічному контексті, але у духовному теж. І тому приводимо себе до розслабленості, до паралічу, одним словом. Параліч не мусить бути через крововилив в мозок. Він може статися через наше зусилля, чи радше не зусилля над собою. І якщо говорити про наше духовне життя і зважити на слова Христові, що тільки що Царство Боже здобувається силою, то багато з нас є духовними паралітиками. Ми потребуємо оздоровлення, нашого глибинного оздоровлення, щоби правдиво, адекватно жити. Принесли його четверо, і через стелю спустивши, поставили перед нього, перед Спасителем.
Очевидно, що людина потребує іншої особи. Так Господь створив людину, мовивши словами Святого Письма, сотворив Господь Бог людину чоловіком і жінкою, як сотворивши людину як явище суспільне. Тому ми потребуємо іншої людини, яка принесе нас до церкви, щоб нас охрестили, щоб ми стали учасниками вічного життя, щоб ми стали членами містичного Христового тіла, яким є Христова Церква. Ми потребували людини, батьків, щоб Бог привів нас у цей світ. Ми потребуємо завжди когось, хто нам скаже перші слова про Бога, пояснить, що таке добро і зло. І, очевидно, ми потребуємо людини, яка підставить нам рамено, яка подасть нам долоню і піднесе з упадку, покаже нам шлях виходу з тих чи інших ситуацій. Ми справді на землі, живучи в квадраті власного его, були би дуже бідними. І тому людина, та, що поруч нас, потребує нас, як ми потребуємо її. Цього тижня в стоматологічній клініці мене запитав лікар, як виховати своїх синів, 15 і 18 років. Пізно. Вони ще мали бути виховані у лоні своїх матерів. Але для Бога ніколи не пізно. Добре є той, хто називається словом «мама» і яка піклується, як виховати 18-літнього юнака так, щоб він був щасливий і вона причастилася того його власного, чи радше суспільного щастя. Ми справді дуже часто недоцінюємо ту людину, яку нам Бог посилає навіть на спасення. Як багато і як мало потребує жінка, на лиці котрої з'явилися перші морщини і почало сивіти волосся. Тільки кілька слів, що вона у цій порі, здається, є ще кращою, як молодою. І за пару хвилин можна почути, коли ця жінка, миючи посуду, почне співати. Як небагато треба працівникові сказати, що він, напевно, досягне успіхів. Він дуже старанний. Як дитина почне змагатися, щоб допомагати батькам, коли вона через допомогу робить більше шкоди, але зауваживши її добру волю, підносиш її на високий рівень змагань допомагати. Справді, скільки мало треба, щоб заохотити когось служити іншим людям, ідеї, добру і милосердя. А скільки нагоди ми маємо підставити під ношу, щоб понести чийсь гріх
перед особливу людину, Бога-чоловіка, Христа. Як здається, небагато треба, щоб понести на ношах власної віри, віри церкви до Христа, який у сповіданниці каже: «Ксему же розрішаю тебе від всіх гріхів твоїх, іди, візьми твоє ложе і ходи». Параліч, розслабленість, вона може прийти через духа унинія, млявости. Вона може прийти через розчарування. Вона може прийти через втрати і недосягнення мети, за яку змагалися ми півжиття. Тому сьогоднішня Євангелія до всіх тих, хто розчарувався, хто забув, хто зневірився, хто справді відчуває мало сил для того, щоб адекватно жити, щоб, за словами, як каже Христос, встань і ходи, візьми твоє ложе і йди додому. Тому нехай сьогоднішня наша молитва і сьогоднішній друга неділя, ця дорога Великого посту, над яким кожен з нас має застановитися, над станом власної душі, над тим, до чого кличе нас Господь словами сьогоднішньої Євангелії і духом Великого посту, до переміни, до оздоровлення власного життя. Якщо справді піст – це молитва, піст і милостиня, то ми маємо дуже багато праці. Ми завжди знайдемо, де взяти, підставити своє рамено під ноші тих проблем, які навколо нас, які несуть інші люди, в сподіванні, що хтось зглянеться і над нашою нуждою. Дуже часто молимося, не відчуваємо з того насолоди. Молимося і не отримуємо. З власного досвіду, колись з обов'язку Київської архієпархії я мав дуже таку відповідальну поїздку, зустріч з нашими партнерами. І справді щодня я відчував якусь особливу Божу руку. Успіх за успіхом. Дуже часто в таких випадках боїшся, що прийдуть випробування, прийде якесь терпіння. І очевидно, питання ставиш собі: чому? Задля чого? Чуєш негідність і недостойність власну перед Всевишнім, і це питання чому? Воно тебе тривожить. Чому? Чому Бог тобі так благословить? І чисто випадково проректор одної з сільськогосподарських академій, провідник молитовної групи «Матері у молитві», так, між іншим, в розмові сказала: «Владико, ми вже більше півмісяця молимося особисто за вас, за вашу працю, за Боже благословення над тим, до чого Бог вас покликав.
Така була відповідь Божа на моє здивування. Кажуть богослови, що молитва за когось дуже успішна. Піст і милостиня в наміренні ідеї, справи іншої людини, ближнього, є дуже успішна. Тому оцей заклик Великого посту, піст, молитва і милостиня може мати справді дуже багато успіху. Тому церква закликає о 9-й годині вечора молитися за мир в Україні. Якщо це зробить цілий народ, ціла церква, Господь напевно почує і встане і скаже до нас: відпускаються, сину, гріхи твої, візьми твоє ложе і йди до свого дому. Амінь. Слава Ісусу Христу!